законопроекті. Абсолютно небезпечне формулювання. Це визначення законом України, до речі, всупереч Конституції, повноважень закупівельної агенції. Це суперечить Конституції, тому що повноваження центральних органів влади визначає Кабмін, згідно з Конституцією. А це пряме порушення Конституції. Йому приписують, що вона робить, ця агенція, те-те-те-те-те. Це перше. Друге, те, що це агенція, це суперконцентрація, супермонополізація влади у сфері охорони здоров'я. Міністерство, в принципі, вже не потрібно. Вони не знають, чим вони будуть займатися, якщо ця агенція і моніторить допомогу, і тарифи розробляє, і програму розробляє, і сплачує, і контролює якість. Все на світі. Супер. Таких повноважень світ не бачив. Якщо б британці прочитали саме оцей пункт, да, саме британці прочитали, з яких писали агенція, як називається, служба здоров'я, да, це британська. Так в Британії ці функції виконуються зовсім різні агенції. Є інший закон, який, до речі, пан Сергій Березенко теж підписав, який був підписаний ще в квітні 2015 року. Оцей сьогоднішній закон – це невеличкий фрагмент з того закону. Невеличкий, тільки про систему фінансування. А там і якість, і система координації, і різні, дійсно демонополізована система управління. Це зовсім інша система, погляд на систему охорони здоров'я.